Поблизу сіл Мовчанів та Озютичі на Волині можна легко провалитись у ракетні шахти. Там у лісі за радянських часів зберігали ядерні боєголовки. Їх вивезли 30 років тому, а решту військового добра розібрали на брухт. Залишилися лише багатометрові штольні. Вони забрали вже не одне людське життя і нині небезпечні, кажуть місцеві. Ситуацію вивчав журналіст Павло Мельничук. Ще за Радянського Союзу в одному з лісових масивів у Лукачинському районі базувався ракетний дивізіон. Військовий пенсіонер Валентин Люпа розповідає, у підземних 40-метрових шахтах зберігали стратегічні ракети Р-12, здатні знищити ціль на відстані 2,5 тисячі кілометрів. Нині чоловікові це місце важко впізнати. Чотири пускових установки на ділянці 80, 80 на 80. Крім того, ще був периметр охорони. Були приміщення, казарми стояли, караульне приміщення стояло. Я тільки можу вгадати, де стояли пускові приблизно. Але це страхіття. Справа в тому, що ця сама пускова – це приблизно діаметр 10 метрів. Це пустота. Дати лад майну колишнього ракетного дивізіону для держави – справа затратна. Кілька років тому її довірили приватній фірмі з Рівненщини. Їй дозволили забрати собі військове добро на будматеріали і металобрухт. При цьому фірма повинна була рекультивувати землі. Перший пункт угоди виконаний, а решта домовленостей проігноровані. Підприємці зникли. Із журналістами керівник фірми-підрядника спілкуватися відмовився. Ця фірма мала це все демонтувати і зробити рекультивацію. Вони демонтували, трошки засипали ті всі шахти, але ця земля має властивість осідати. І воно зараз так осіло, що знову видно ті всі ями. Якщо ракетні штольні хоча б присипали землею, то вентиляційні шахти і колодязі навіть не прикрили. Зовсім поруч два села – Мовчанів та Узютичі. Сотні місцевих постійно ходять у ці місця за березовим соком по гриби та ягоди. Тут уже траплялися трагедії. Отаких є 12 штук каналіційних люків, десь метрів 6-7 глибина. Зимою, якщо навіть підуть мисливці чи якась дика тварина, це явно небезпека стопроцентна. Ну, хто не знає, може трапити. Всяк буває. Діти ходять по гриби також. Всі ходять. Це місце дійсно небезпечне, визнають у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. На даний момент з'ясовується питання щодо заключення договору на продовження робіт з демонтажу колишніх шахтних пускових установок з органами місцевої влади. Про проблему знає і керівництво області. Років 5 назад була навіть постанова Кабінету міністрів, щоб виділили гроші на демонтаж повністю тих шахтових шахт там і рекультивацію тих земель провели. Може, знайдуться люди, які самі захочуть демонтувати, тому що там і багато є таких, є і метал, є і будівельні матеріали. Однак місцевим уже не сила чекати. Кажуть, якщо найближчим часом шахти не законсервують, вони звертатимуться до правоохоронців, аби чиновників притягнули до відповідальності за недбальство.